Ось він, твій контрнаступ. Ти вважав, що у тебе багато шансів зберегти життя. Але ти не захотів тікати з країни у жіночій сукні. Мамі не вистачило грошей, щоб дати хабара. А батькові не допомогли старі зв'язки. Ти намагався сховатися, але їм треба м'ясо. Бо леопарди їм жаль. І своїх дітей їм жаль. А тебе – ні. Тепер у тебе лише один, останній шанс зберегти життя.